Вітаю, шановну ютуб-громаду! З вами знову Сергій Притула. Ви чекали, ви питали, ви пропонували, і ось нарешті цей день настав. Чергова порція огляду мобілізації українського ютубу. На цей раз я порекомендую вам 10 каналів, які зачепили мою увагу. Нагадаю, що критерії відбору для того, щоб потрапити в мої огляди, є досить простими. Перше, ви робите контент українською, друге, ви робите його регулярно, і третє, у вас до 100 тисяч підписників. Ну і бажано, звісно, щоб цей контент був цікавим. По-перше, наполегливо закликаю і раджу підписатися вам на канал Слідство Інфо. Команда Слідства – це люди, які є, на мою скромну думку, реально одними з найкращих журналістів-розслідувачів. У них що не випуск, то сенсація. Зараз на каналі понад 50 тисяч підписників, але я точно знаю, що після цього відео їх буде більше. А щоб не сильно засмучуватись через усвідомлення рівня корупції в Україні, можна перемкнутися на щось позитивніше. Наприклад, на подорожі. Я реально був переконаний у тому, що канал про подорожі Узол та Манько я вже прорекламував у одному з своїх попередніх відео. Переглянув усі відео щодо мобілізації українського ютубу – нема. Тому виправляю цю жорстоку несправедливість. Негайно закликаю вас усіх підписатися для того, щоб цей цікавезний контент про подорожі, зокрема Україною, став доступний і вам. Це схована лагуна на Хмельниччині. Наймиліший водоспад, який я бачив в Україні. Я краще тримаюся. Взагалі ракурс. Канал має 70 тисяч підписників, але я думаю, ми з вами можемо докласти зусиль для того, щоб Макс і Оля отримали свою заслужену срібну кнопку. І якщо вже мова зайшла про подорожі, то ось вам ще один доволі цікавий і перспективний канал – Андроцентрон. Автор каналу Андрій зібрався у подорож навколо світу велосипедом. Звісно ж, усі свої пригоди він буде знімати на відео, чим власне вже і займається, і викладатиме на своєму YouTube-каналі. Нам усім буде цікаво подивитися на цю подорож. Це означає, що підписуватись треба просто вже і зараз. Ну, плюс таким чином ми додамо Андрію натхнення для того, щоб йому було веселіше крутити педалі. Ну і в ту ж грядку ще один канал, який надихає подорожувати. Ігор Захаренко є власником туристичної фірми. Відповідно, він багато подорожує, але під час подорожей він не тільки займається безпосередньо роботою, а ще знімає багато цікавих відео про Туреччину, Єгипет, Мальдіви, інші туристичні напрямки. Де заселитися, що купувати, де їсти, чим себе розважити – все це є у нього на одноіменному каналі. Продовжимо музикою. І якою? Рекомендую канал Джулія Флеєр. Дівчина робить шикарні кавери українською. Ну, власне, про це важко розказувати, це треба слухати. Відчуй, дивись, торкнись, танцюй, погляд в очі твої, засліпить зірки. В Юлії на каналі зараз десь 400 підписників. І відверто, я знаю, як вони зараз собі думають. Типу, о, ми такий маленький закритий клуб, крім нас про Юлію ніхто не знає, тільки ми можемо насолоджуватися її талантом. Ха-ха-ха. А ось і ні. Після цього випуску у вас більше не буде права на ексклюзив. Підписуємось, друзі. Кожного разу, коли ведучі якогось крутого ютуб-каналу переходять з російської на українську, я хочу відкрити пляшку шампанського. Коли я дізнався, що подкаст і одноіменний ютуб-канал «Бездушне електро» Данили Хомутовського перейшов на українську, я захотів відкрити цистерну просеко. Годинна щотижнева підбірка електронної музики для качу зайде вам якраз вдало, якщо ви будете займатися в цей час якоюсь рутинною, монотонною справою, і вам потрібна буде бадьора музика для фону. Ну або коли ви будете в дорозі. Для того, аби бездушне електро справило найбільший ефект, будь ласка, зробіть гучніше. І відчуйте ці вібрації. В будь-якому разі я радий, що Данило перейшов на українську, і це дало можливість мені відрекомендувати вам його канал. Тепер для повного щастя Данилу залишилося ще поміняти заставки і перебивки, щоб вони синхронізувалися з українською мовою ведення каналу. Кажуть, що музика лікує. Воно то так, але як бачите, за вікном осінь, а це означає, що прийшла пора сезонних захворювань. А тому точно не завадить підписатися на канал сімейної лікарки Дарини Дмитрієвської. Він має назву «Вір мені,
Сьогодні я лікарка. Найбільше людей зараз, мабуть, хвилює тема вакцинації. І з цього приводу у пані Дарини є не одне відео. А ще про кліщів, безпечний секс, уколи. Одним словом, достатньо корисної інформації для того, щоб підписатися. Що робити і коли починати панікувати, якщо у вас з'явилися симптоми ковіду? З категорії лайфстайл мені дуже сподобався канал Каріна Ліра. По-перше, для кожного нового відео Каріна підбирає для себе новий ретро-образ. Привіт! Всім привіт! Привіт! По-друге, вона реально шарить у секонд-хенді і дає корисні поради щодо підбору стилю. Ну і по-третє, вона веде свій блог українською і популяризує українську культуру. Все це варте поваги і підписки. З категорії каналів для дітей, а ця тема для мене зараз є напрочуд актуальною, увагу привернув канал Янко Гортало «Цікавинки для дітей». Контент на цьому каналі для найменшичких, розвиваючий та україномовний. І що головне, дуже якісно зроблений. Транспорт. І щось мені підказує, що тих, хто може цим контентом зацікавитися, набагато більше, аніж 27 тисяч чоловік, які наразі є підписниками цього каналу. Попереду у нас з вами багато холодних осінніх та зимових вечорів. Не виключений і локдаун, а це означає, що багато часу ми будемо проводити вдома. Тож у пригоді нам усім може стати канал «Смаколики від Юлі». Пані Юля публікує смачні та прості рецепти домашньої кухні. Особливу увагу вона приділяє випічці та десертам. Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний полуничний десерт всього з 3 інгредієнтів. Тож разом із цим каналом не зайвим буде підписатися ще на канал якогось фітнес-тренера для занять спортом вдома. Якщо знаєте такі канали, то напишіть мені про них у коментарях. Зрештою, пишіть там про різні канали, які ви вважаєте треба підсвітити у мене у випусках тотальної мобілізації українського Ютубу. А на сьогодні все. Дякую за увагу.